Роман Козак, 28 років, народився у Львові. Творча біографія розпочалась у дитячому театрі студії «Сузір'я» при Львівському театрі юного глядача. У 2003-му виїхав з родиною жити до міста Севастополя. У 2007-му повернувся до Львова і вступив до Львівського училища культури та мистецтв на режисуру. У 2009-му вступив у трупу Львівського театру «Люди і ляльки». Працював актором, згодом і режисером до 2016 року включно. З 2016-го, спочатку 84-го театрального сезону, працює у Сумському академічному театрі драми та музичної комедії імені Щепкіна режисером-постановником та актором. Як режисер поставив 10 вистав, серед них «Лісова пісня Лесі Українки», режисура та музичне оформлення. У 2017-му вистава увійшла у п'ятірку кращих драматичних вистав в Україні за версією конкурсу премії «Гра». «Сірано де Бержерак» Едмона Ростана – режисура, сценографія та музичне оформлення. «Пер Гюнт» Генріка Ібсена – режисура, сценографія та музичне оформлення. Романе, тобі Боженька відсипав таланту такою щедрою пригоршнею. Це факт. А що ще вплинуло на твій вибір, на вибір професії? Ну, я виріс у Львівському Тюгу, так вийшло. Моя мама, як завжди жартувала, працювала у Тюзі попелюшкою, тобто прибиральницею. І кожен ранок вона брала мене з собою на роботу, ще до початку репетиції, ще до початку вистав. Її зона була це якраз оця недоторкана зона сцени, гримерок. І мені завжди було цікаво походити під сценою, на сцені, подивитися, як живуть актори, як воно все влаштовано. І я фактично не вилазив все дитинство з Тюгу, а потім, вже коли трохи підріс, там при Тюзі один актор тримав студію «Сузір'я» дитячу. Ігор Гулюк, мій перший, так би мовити, педагог з акторської майстерності, і він запропонував мені до нього в студію. І оскільки ця студія була при Тюзі, звичайно, всі вистави, які вони робили, гралися на тюзівській сцені. Ну, це ж велике щастя було побувати саме там. От. І, мабуть, саме через те, що я не вилазив з Львівського Тюгу, от так от в мене там і народилося це відчуття, що я повинен залишитися. При тому мама завжди була проти, щоб я працював. Ну, якщо вже в театрі, то добре, але чому в Тюзі? Що робити в Тюзі? А я, крім Тюгу, більше нічого не бачив на світі. Ну, такий був закоханий в Тюг. Але так сталося, що я туди не потрапив, навіть вже будучи професійним актором. Ну, і можливо, й добре. Бо доля розпорядилась якось, мабуть, краще знала, що потрібно. Про таке сокровенне, як народжуються спектаклі? І чи є у тебе свобода вибору літературного матеріалу? Чи це диктується часом, керівництвом? Ну, звичайно, у будь-якому випадку воно керується якимись чинниками. Коли я працював у Львівському театрі «Люди ляльки», звичайно, там були потреби і замовницьких вистав, тобто, та, ну, зокрема, це дитячий репертуар, це казки, і великого вибору ти, звичайно, не маєш, і тому твій глядач – це діти в основному. От. І так само, коли ти навчаєшся, також твій художній керівник курсу теж впливає на вибір матеріалу, який ти пропонуєш. От, наприклад, на диплом, коли я вже навчався в Карпенка Карго, я йому запропонував «Турандот Гоцци». На що він мені відповів, ти спочатку Колобка постав. Так що, звичайно, є якісь фактори, які впливають. Є, звичайно, так само, як той же худрукурс Леонід Петрович Попов, він завжди мені казав: «Рома, ти повинен дивитися, що відбувається за вікном, ти повинен знати, що відбувається в країні, в політиці». Я, звичайно,
на перших курсах такий дуже сильно розумний, амбітний студент кричав, що я аполітичний режисер, мене політика не цікавить, я буду робити те, що хочу. Ну, так не буває, як виявляється. Можливо, можна бути не агітаційним, можливо, можна не спекулювати на якихось темах. Але не торкати те, що болить глядача, це означає залишатися самим собою, кому потрібно таке мистецтво. Однозначно. І, звичайно, також ти думаєш про те, що болить людей сьогодні. Уже коли я потрапив в театр Щепкіна, знову ж таки, це було замовлення. Це було замовлення новорічної казки, це був Лускунчик. Ну, вже яку казку вибирав я? От, це був Лускунчик Гофмана, але знову ж не до кінця мій вибір, звичайно. А потім, вже коли взяли мене на роботу як на постійну сюди режисером-постановником, звичайно, велике спасибі керівництву театру і так далі, що коли тут хочеш, не хочеш, якщо у Львові я був все-таки актором, який мав право постановок, то тут хочеш, не хочеш, мусиш ставити. От. А вже що пропонуєш? Звичайно, також директор, головний режисер, вони вибирають з того, що ти пропонуєш. Але можливість вибору є. І вибір завжди полягає від того, що мене болить насамперед. Та тема, яка цікава мені, напевно, як особистості. І тоді вже в ній я шукаю доторканість якусь вже на загал. І хочеться завжди брати щось таке трохи важче, ніж в тебе є сили, для того, щоб мати можливість рости. І на це є прекрасні ресурси в театру. І наразі, на сьогоднішній день, ми ніби як справляємося, і це дуже чудово. Не страшно брати таку все-таки нітленку? Страшно. Спершу було дуже страшно. Але, як то кажуть, вовків боятися в ліс не ходити. З самого початку було дуже страшно. Так само було страшно в тому плані, коли ми вбралися за лісову пісню, що відповідальність була в тому, що окрім того, що це перша моя масштабна така постановка на великій сцені, так ми ще й запросили балетмейстером головного балетмейстера Національного театру Франка з Києва. Це ще яка велика відповідальність, тому що це престиж театру, це його лице, це якийсь імідж, за який ти відповідаєш. І це було дуже страшно, але велике щастя, що пощастило потрапити на таку людину, як Ольга Петрівна Семьошкіна, яка, даючи випробування, вона тебе підтримує. Вона підтримує і колектив, і тебе як початківця. І вона дає снаги, і ти мимоволі під час процесу забуваєш про ці страхи. А потім, коли вже це бачить публіка на прем'єрі, і вона дає резонанс, ти розумієш, що цей страх був виправданий. І він вже, цей страх переходить з часом вже в такий тремор, я не знаю, як це пояснити, хороший, приємний, такий, на який ти чекаєш. Драйв відчуваєш. Да. Адреналін. Адреналінчик. Да. Ти в своїх роботах і режисер, я не говорив вже, що в і музичне оформлення на тобі в останніх двох роботах, великих полотнах я маю. Майже у всіх. Майже у всіх. І сценографія. Тобто такі несумісні речі. Але крім того, ти ще і один з виконавців головних ролей. Як от вдається тобі, в принципі, вдало поєднувати і режисера, і виконавця головної ролі? Ох, направду, це не дуже так вже й легко, тому що перша така з таких постановок, це було, наприклад, у Щепкіна, це «Лісова пісня», де я також був на Лукаша, назначений разом з Оноприйком. Але коли я не маю можливості бачити це зі сторони, я неможливо бути об'єктивним і об'єктивно це робити. Тому обов'язково мусить бути зі мною хтось на ролі.
І під час постановки я зрозумів, наскільки це обжита, вистраждана ним зроблена роль, до якої я, як актор, не доклав ні крапочки, ні щіпочки. І я зрозумів, що я не маю права виходити. І я не грав Лукаша ні разу. Також в «Сірано де Бержерак» ми знову з тим же, що, наприклад, назначені двоє на роль Крістіана де Невільєта, де також він її викохав від початку до кінця, де я, як режисер, був зайнятий іншими справами і як актор теж нічого не зробив. І я не маю права виходити на сцену. Але є, наприклад, постановка «Танго» на малій сцені, яка робилася в першу чергу Владислава Писарєва. На ньому це головна роль. На ньому робилось, але там склалися так обставини, очевидно, от там доля вже вирішила, давай, грай. В той момент, коли вже випускалась вистава, він навчався, і він в процес передпрем'єрний вилетів з самого процесу. І мені хочеш, не хочеш, довелося туди впригнути, і вже обставини змусили мене взятися за цю роль. От тепер ми з Владиславом по черзі ділимо цю роль. Але оскільки більшу левову частку своєї практики театральної, а це вже понад 10 років, я провів як більше як актор, ніж як режисер, а це така зараза, яку ніяк не викорениш собі. Ніколи в житті. Сидиш, дивишся і думаєш, а що ж, де ж би ти грав? Ти грав би, ставиш такі вистави, в яких би сам грав. А як в них грати, як ти ставиш? А? І от в крайній постановці «Пер Гюнті», я зрозумів, звичайно, «Пер Гюнт» близький мені, але вдаліше, ніж це зробив Влад Писарєв, напевно, не зробив би ніхто, і я в тому числі. І це колосальна його робота, яка вдалася йому, мені здається, на всі 120%. Я думаю, ким же ж мені там бути? І там я вже розумію, що мені не можна ставити дубль, бо я знову не вийду на сцену. І я вже взяв на себе таку відповідальність у п'єсі російською, це буде «Пуговичник», да? А українською «Відливник». Свого роду в нас це його якби совість. Хтось навіть сказав, може це Петро, може це суддя, на судді там. Я кажу, ну нехай буде так, але я думаю, що це швидше його совість. От нехай не «Пер Гюнт», але та людина, яка зі сторони може з ним поспілкуватися, мені близька, і от і я взяв собі цю ношу акторську. Тобі 29 років. Вісім. Тим паче. В тебе є три таких великих режисерських полотна. «Лісова пісня», «Сірано де Бержерак», «Пер Гюнт». В принципі, я думаю, що будь-якому маститому майстру сцени було б за честь мати в своєму доробку три постановки, таких постановки, які зробив ти, таких вистав. Що далі? Тобі 28. Ти повинен не тільки втримати цю планку, ти повинен підніматись. Це насправді великий страх, що далі, але я намагаюся постійно його відкидати, бо він блокує можливості братися за щось інше. Був такий період, знаєте, признаюсь чесно, до прем'єри «Пер Гюнта», бо «Сірано» трошки важко порівнювати ці вистави, вони всі різні. Абсолютно різні, але «Пер Гюнт» десь ближче до «Лісової пісні». «Сірано» трохи якби інша історія. І від «Лісової» до «Пер Гюнта» пройшло майже 3 роки. Ну, вони більш філософські. Два роки пройшло. І дуже часто відбувалося таке знайомство. От, «Доброго дня, це Роман Козак, це режисер, він поставив «Лісову пісню». «Доброго дня, це Роман Козак, він поставив «Лісову пісню». «Доброго дня, це Козак, він поставив «Лісову пісню». Я вже ходив, думав, боженько, мама рідна, я режисер одної вистави. І так мені
і сидіти з одною виставою до кінця життя. От. І це наганяло великого страху. Але тим самим я і блокував можливість творити щось інше. Бо я боявся, я думав, що я вже, ну, значить, так і воно і станеться. Я режисер одної вистави, і нічого. Може, зроблю грамотно, зроблю добротно, якісно, але лісова це буде от моя вершина і більше нічого. І поки я не зрозумів, що про це думати не потрібно, бо воно тільки блокує можливість мати якогось такої наглості, чи що, хвататися за якісь складні речі і не боятися навіть помилитися. Бо коли ти помилився, ти знаєш, що ти щось робив. А якщо ти завжди робиш щось скромно, ну, завжди робити те, в чому ти впевнений, це стояти і топтатися на місці. І тому я сказати, що далі? Далі хочеться, звичайно, брати об'єми. Ну, кожним об'ємом коли-небудь прийде свій кінець, але хочеться пізнавати себе в якихось нових матеріалах, які мені, наприклад, чи ще невідомі, чи чужі. От, наприклад, зараз плануємо, ну, я дуже сподіваюся, що це вдасться на відкриття сезону мюзикл бродвейський. Я ще ніколи не ставив, хоч в мене майже у всіх виставах моє музичне оформлення, але як фактично, як таку музичну виставу я ще ніколи не ставив. І мені завжди було цікаво спробувати себе в цьому жанрі. Опери, оперети, ніби як і не моє, але з іншої сторони, мюзикл – це щось вже інше. І чи вдасться спробувати себе в цьому жанрі? Так само, як я ніколи не розумів сучасної драматургії. Думаю, не буду я брати одразу сучасну драматургію. Підемо такими повільними кроками, взяли абсурд танго. Не знали, куди йшли. Але, ну, в принципі, але... Мрожик – це не така вона вже і сучасна. Ні, я ж розумію, але це не класика-класика. Ну, да, да. Це абсурд якийсь, так? Вже ніби ближче до наших часів. Щось таке дещо незрозуміле. І наче вдалося, бо отримало хороший резонанс і в Сумах, і ми їздили вже і в Київ танго. І в Польщі? В Польщі було не танго, в Польщі було відключення. І там теж сприйняли досить гарно. І тому хочеться просто пізнавати себе в якихось інших матеріалах, які тобі, ну, можливо, не те, що не близькі, а в яких ти не знаєш себе, куди далі, яка далі планка. І повернусь знову-таки до народження постановки. В мене була знайома, вона завжди мене просила, от я хочу це поставити, ти візьми почитай, і ми з тобою поговоримо. Угу. Їй потрібно було наговорювати, ставити запитання, щоб я їй говорив щось протилежне. В тебе є така людина? Чи я? Як? Все-таки, от ти починаєш роботу над п'єсою. Ну, багато для кого не секрет, для мене велика рушійна сила завжди – це музика. Музика, атмосфера, з якою я, коли я знайомлюся з матеріалом, це атмосфера, яка мене оточує в даний момент. Це де я її читаю, з чого починаю, де я читаю, в якій атмосфері, при якій музиці обов'язково, навіть освітленні, в якому приміщенні, який в мене настрій на цей момент. І одразу мимоволі лізуть якісь картинки. Ну, звичайно, багато великих казали, ті картинки, які лізуть, це все штампи, їх треба відмітати. Можливо, але деколи їх потрібно її занотовувати. От. Але вже сам процес, так, ні, сперечань, якихось пошуків, обговорень, вони відбуваються безпосередньо з самими акторами вже під час самої постановки. Чомусь, ну, можливо, у кожного режисера свій підхід, звичайно, до постановки, ну, я звик приходити вже до актора, навіть на застільний період, читаючи вперше п'єсу, вже десь бачучи цю рибу, цей скелет від А до Я,
вже в голові. Мабуть, трохи я такий псих-одиночка в цьому плані, або не зустрівши такої людини, з якою міг би дійсно посперечатися, якось отримати. Ні, це просто у кожного свій підхід. Можливо, не зрозуміло. Можливо. Ну, в цьому плані я якось не знаю, чому так виходить, що я більш самостійно працюю, поки малюю цей скелет. А вже уточнення, вже якісь фактуру оцю кожного питання, кожної сцени ми знаходимо вже разом там з художником, з актором. Так само і мені багато чого диктує музика. Музика без музики. Я не можу рухатися, вона мене штовхає постійно. Ми коли Михалков говорив, що режисура – це сума твоїх особистих знань, твого особистого досвіду життєвого, переосмисленого і потім втіленого на сцені в художніх образах. В принципі, це таке об'ємне і, мені здається, правильний вислів. Знову повертаюсь до твоїх 28. Звідки в тебе такий життєвий досвід? Розповідати довго, але життя моє досить таке насичене. В мене було досить насичене дитинство, юність. Я багато де переїздив, так виходить, що я зі Львова родом, прописаний в живий в Севастополі, навчався в Києві, працюю на Сумщині. Трохи по Україні помотало. Також нелегке було дитинство, і багато було різних своїх проблем, якихось, можливо, вони давали якийсь ґрунт. Але ти ж ніколи не знаєш, яка твоя дорога, вона в 28 років чи в 82. Можливо, 28 – це вже кінець, хто вже його знає. Це не означає, що треба спішити жити, але хочеться пізнавати можливість, можливо, заглядати кудись наперед, десь, можливо, помилково. Все одно, наприклад, друга така назва «Пергюнта», та, крайньої нашої постановки – це «Сповідь загубленого я». Це, мабуть, такий був етап, коли був цей формування мене як такого, який постійно шукав себе, метався зі сторони в сторону свого часу, як і сам Пергюнд. І, можливо, цей період закінчиться. І от саме Пергюндом, цією постановкою, мені потрібно було завершити цей етап. І тому сповідь, і тому, мабуть, це швидше така якась автобіографічна постановка. Ну, як, не слово в слово, але метафорично. І тепер, мабуть, почнеться якась інша історія, яка, вже покаже майбутнє, я не знаю. Я сподіваюся, що ця сповідь, вона була чесною. І як показала прем'єра, вона дійсно знайшла відгук у глядача. Ну, завжди головне бути чесним. Якщо ти вже хочеш бути відвертим, то будь відвертим до кінця. Ну і от це мені допомогло подолати Ібсена і таку складну метафоричну постановку. Ібсен взагалі складний, це для глядачів. Одним словом, як у Тараса Григоровича Шевченка, у кожного своє лихо і в мене не тихо. Скажи, Романе, от ти віриш, що в принципі мистецтво, я маю на увазі там театр, музика, живопис, кіно, велике мистецтво, ми не беремо зараз попсу якусь, воно в принципі може робити людину кращою? Може, тільки в тому випадку, якщо людина готова до цього. На превеликий жаль, це я візьму знову ж таки так більш загально, важко говорити про якісь складні речі, якщо ти до цього не готовий. Так, і важко їсти. Одне на днях скуштував устрицю.
Думаю, що ж таки, казали, що це гадость якась. Ну, якщо себе так налаштовувати, то воно така й буде. Також і кожен любий якийсь матеріал, який, можливо, тобі не зрозумілий. Але якщо ти відкрито хочеш його зрозуміти, хочеш пізнати, доторкнутися, не одразу, ага, не зрозуміло, значить все, дурня. Так не буває. І дуже шкода, частенько, і, ну, в принципі, ми тільки починаємо розвиватися, суми як театральні, правильно? І не завжди глядач готовий приходити на якісь такі речі, і не завжди вдається достукатися, тому що, от, наприклад, дуже проста така була ситуація півтора роки тому, коли ми ставили Дікінса «Різдвяну історію», начебто шкільна програма, начебто досить відомий твір. Абсолютно зрозуміло, про що, так? Але скільки ж було обурених батьків, які казали, ми ж прийшли на новорічну казку, а ви нам якихось привидів подаєте, так далі, і так далі. Ну, ти ж знаєш, куди ти ведеш? Ну, як? Ну, тобто, я вважаю, що якщо ти не підготовлений до цього великого масштабного мистецтва, яке навіть буває і в казках тих самих, а особливо казки, вони завжди метафоричні. От чого і боявся, щоб Ібсенський Пергюнт не перетворився в казочку про тролів і так далі. От, там дуже багато метафор, дуже багато якогось символізму, який ти або готовий приймати, або шукати якусь аналогію, або ні. І якщо мама приходить і хоче побачити Діда Мороза з ялинкою, а їй показують привидів, які розказують про те, як ти прожив своє життя бездарно, ну, тоді це питання не до театру і не до мистецтва, а до людини, яка ж... Що вона хотіла побачити? Чому вона йшла? Так? Мені дуже сподобалось, один відгук написала глядачка після прем'єри «Пергюнт». Ну, відгук великий, я тільки заголовок мені сподобався. «Пекельний шабаш розпусти чи християнська вистава?» Тому що цікаво. Розділився глядач на два табори. Молодь більше, напевно, пішла в табір до християнської вистави. Християнська, знову ж таки, метафорично. Але люди, які не готові були сприймати, було багато якихось там таких провокативних, звичайно, є речей, де чомусь більше, мабуть, побачили оцей пекельний шабаш розпусти, який ніби під собою нічого немає, як форма заради форми. Велика тенденція є в сучасному мистецтві – це наворотити лівою ногою і сказати, що це бо я так віжу. Ну, це те. Сховатись за формою. За формою, так, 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 так. І сказати, що це такий андеграунд, це треш і так далі. А ви лохи нижньосоровські, нічого не розумієте. Абсолютно вірно. Але ми чомусь деколи це от поверхнево і сприймаємо. Тому що ми побачили, там глянули за железний занавіс. Ага. Побачили форму, її притарабанили. А що під тою формою було, так і не зрозуміли. В принципі, творчу людину назвати щасливою важко. Чи можеш ти себе назвати щасливою людиною? Я думаю, так. Я думаю, так, тому що професій є багато, але їх значно менше, ніж людей. І не кожна людина має нагоду і можливість займатися тим, чим би вона хотіла. А навіть отримуючи нагоду займатися тим, чим вона би хотіла, не завжди в тій сфері вона знаходить себе і якесь своє втілення. Мені вдалося і перше, і, сподіваюся, і друге. Тому важко себе назвати нещасливою людиною. Бо я працюю, направду, в хорошому колективі. Я займаюся улюбленою справою. Я роблю в даному театрі, це точно, речі, які мені близькі, навіть якщо є свої нюанси, вони повинні бути завжди, усюди. Хочеш займатися утопізмом, йди, відкривай свою студію і займайся з
якоюсь маленькою когортою людей, чим займаються, в принципі, в столиці, в Харкові, там, у Львові, в Одесі. Але і такі міста, як Суми, Франківськ, Чернігів, ми ж повинні теж мати свою культуру. І театр як симультанне мистецтво, яке несе в собі дуже багато різних течій, повинно надихати людину, тому що це ж і культура, це ж ми народ. Я і тут люди спраглі до цього. Як глядач, так і команда, і сумасшедші тут ресурси театральні. Тому я думаю, що щасливий. Нещасливий тільки тоді, коли ти сидиш в процесі зародиша. Бо тому що ця інтоксикація, як в кожної вагітної жінки, це дуже складний процес. Але ж потім яке щастя тримати, як ми деколи це пішло від головної режисерки театру Афанасьєва в Харкові. Коли вона ставить свої вистави, вона теж їх охрещує. Хлопчик, дівчинка, близнята, коли вона вже народжується ці вистави, так думаєш, хто в тебе? Цього разу хлопчик, дівчинка, близнята, двійнята, хто? І так от, і тоді вже відчуваєш велике щастя, звичайно. Дякую тобі, дякую і від себе особисто, і від наших глядачів, і від сумської публіки. І вдячний тобі на 180, 150, 200% за те, що ти та молодь, яка прийшла до театру, вона витягує зараз сумський театр на один з перших в Україні. Це безперечно. Я слідкую за театральним життям. Як колись в Радянському Союзі був панівежес, в який їздили на спектаклі Нікрошуса з Ленінграда, з Москви автобуси наймали. Я вірю в те, що будуть винаймати автобуси в Харкові, в Києві і приїжджати сюди на ці вистави. Успіху вам! Дякую вам взаємно.